Родинне свято об'єднало мешканців Пасічної. Найбільше втіхи воно принесло маленьким мешканцям мікрорайону. Їх розважали аніматори та артисти. Також юні спортсмени мали нагоду позмагатися у футбольному турнірі. Зорганізував свято депутат Івано-Франківської міської ради Ростислав Кукурудз. Політик зазначив, що хотів не лише подарувати громаді свято, але й прозвітувати про свою 5-річну депутатську діяльність. Пріоритетом були два основних завдання. Завдання перше, якби це були дороги загального користування. І сьогодні я абсолютно спокійно можу дивитися людям в очі, тому що не знаю, чи ще десь є такий мікрорайон, коли я сьогодні можу сказати, що 100% доріг загального користування, тобто вулиця Целевича, вулиця Хіміків, вулиця Галицька, вулиця Тролейбуса, в нашому мікрорайоні зроблені, готові, закінчені і можна їх дуже легко і комфортно експлуатувати. І завдання, якби друге, яке я ставив перед собою, ідучи 5 років назад сюди до міської ради, чи по цьому мікрорайону до міської ради, це був дитячий садок. Новий дитячий садок готується прийняти маленьких відвідувачів уже з 1 січня 2016 року. Також завдяки бюджетній децентралізації місто отримало додаткові фінансові ресурси. Ці кошти планують спрямувати на підвищення комфортності Івано-Франківська. У пріоритетах – створення додаткових робочих місць, тепломодернізація житла, яка зменшить тарифи на комунальні послуги. Ці та інші проекти – складова частина програми, яку пропонує команда блоку Петра Порошенка «Солідарність». На цьому перед мешканцями Івано-Франківська наголосив кандидат на посаду міського голови від цієї політичної сили Ігор Насалик. Перший блок – освіта за рахунок не батьків, а міського бюджету. Медицина входить з 1 січня для пенсіонерів, соціально незахищених і дітей, і фінансується з міського бюджету. Третє – житлово-комунальне господарство. І ідеологічно хотіли би зробити так, тобто кінцева мета розвитку міста, щоб все-таки Франківськ став культурним, духовим, науковим, історичним центром Західної України. І от сюди буде направлена основні зусилля, як депутатів міської ради, як міського голови, так і депутатів Верховної Ради від фракції блоку Петра Порошенка. Наразі виборчу програму сформовано на 95%, зазначив Ігор Насалик. Вона базується на безпосередньому спілкуванні з виборцями, тож відкриті зустрічі з громадою міста будуть мати продовження.